Мрієте оновити постільні аксесуари, але ціни кусаються? Тоді саме для вас! Комплект «Солодкі мрії». Дві подушки і тепла ковдра. Усього від 499 гривень. У магазині за дві подушки ви віддасте більше 1000 гривень. А ми пропонуємо вам повний набір постільних речей всього від 499 гривень. Неймовірно гарний і такий приємний на дотик. Миттєво перетворить звичайний диван на двоспальне ліжко. Подушки м'які і пружні. Відмінно тримають форму. Розмір на вибір 50 на 70 або 70 на 70 сантиметрів і двоспальна ковдра. У колекції три модних забарвлення – метелики, фламінго і східні мотиви. А ще комплект можна прати в машинці. Досить спати на старих подушках, досить криватися старою ковдрою. Замовляйте комплект «Солодкі мрії» за дуже вигідною ціною – всього від 499 гривень. Телефонуйте!